На Камінь-Каширщині через несправність пічного опалення виникла пожежа, в якій загинула літня жінка. Як повідомляє головне управління ДСНС Волині, пожежа трапилася 1 січня близько 5 години ранку. Горів дерев'яний житловий будинок СМТ Маневичі. Рятувальники приїхали до місця події вже за 6 хвилин. В захисних апаратах на системному повітрі рятувальники зайшли всередину задимленого будинку для пошуку господарки, однак врятувати її було вже неможливо. Жінку 1933 року народження виявили в одній з кімнат без ознак життя. Ймовірна причина пожежі – несправність пічного опалення.